Кролик. Ну, ми кролика брали домашнього, нам привезли. Галя, спасибо вам столиком. Фаршик який свіжесенький, який гарнесенький. 174 колбаски. Колбаски, колбаски. Фаршик ассорти 169, недорого. Свиной. Мисливський, мюнхенський. Я ще хотіла глянути спеції. Ага, ну, ціни помірні. 15,60, 15,60. Таке все єсть. Таке все єсть. Коріандр. Суміш з перців. Тут просто дуже багато. До плову, до м'яса на грилі. Ектор Хеменос. Ага, тут трішки навіть дорожче, бо я брала трави Греції, трави Італії, то в сільпо, по-моєму, 11, щось таке. Желатинчик грузинський, азербайджанський. Угу. Багато. Базилік, розмарин, куркума, чилі, паприка, паприка до шашличку, до курочки, до гриля, до плову, халапеньо, анчо, чилі, імбір. Багато. Я люблю оці ексклюзив. Суміш перців. Ні, класно, багато. Лавровий листик.